Рідкісні породи собак, котів, птахів та навіть плазунів. Кого тільки не зустрінеш серед зіркових домашніх улюбленців. Разом із господарями вони відвідують світські заходи та не пропускають жодного свята. З'являючись у родинах селебриті, тварини стають настільки ж впізнаваними, що їм доводиться створювати власні сторінки у соцмережах. Друзі, давайте подивимось на зірковий так званий зоопарк далі у нашому сюжеті. Вирішив вигуляти хазяйку. Так підписала Леся Нікітюк своє нове фото з улюбленим песиком на кличку Рафаель. Улюбленець популярної української телеведучої породи вайт-тер'єр часто з'являється на світлинах Ладіле у соцмережах. І переважно в екстравагантних образах. Часто це ось такі фемілі-луки. Я теж скучала, скучала! Я теж скучала! Втім, графік Лесі Іванівни став настільки популярним, що має тепер власну сторінку в Інстаграм, де зібрав більше 43 тисяч підписників, яких частенько дивує світлинами зі своєю власницею. Нікуди без свого улюбленця і подружжя Насті Каменських і Потапа. Вони власники Бішона Фрізе на кличку Мімі, що у перекладі з італійської означає «улюблена». Мімі теж часто з'являється в інстаграмі співачки і частенько підтримує свою господарку, коли вона займається спортом. У кожного, звісно, свій спорт. Хтось займається, а хтось валяється. Маленький такий, сладкий. Українська співачка Джамала – власниця білосніжного померанського шпіца на кличку Баду. Нині песку вже більше 6 років, і за цей час він вже встиг знятися у кількох відомих фотопроектах. Одним із останніх Джамала поділилася на своїй сторінці в Інстаграмі. Разом з Баду вони знялися для календаря соціального проекту «Зірки і звірі». Виручені кошти з продажу відправлять на допомогу притулку. Чим більше усвідомленою є людина, тим більше в ній любові до братів наших менших. Мені мою собаку подарували. Звичайно, легко любити красивих, домашніх, доглянутих. А в притулках живуть собаки і коти, у яких не така щаслива доля і нелегке життя. Але і вони заслуговують любові і турботи. А тепер познайомтеся з Альфредом. Саме так 51-річний актор Меттью Перрі познайомив своїх фанів з ось цим чотирилапим красенем. Одразу після того, як він з'явився в родині одного з головних акторів серіалу «Друзі», Альфред став власником нової сторінки в Інстаграм. На своїй сторінці пес має вже більше 100 тисяч підписників і частенько дивує кумедним фотом зі своїм господарем. Та до котів та собак серед зіркового зоопарку ми вже звикли. Чого не скажеш про рептилій, 17-кілограмових черепах та свиней. Зірка серіалу «Загублені» Домінік Морган вже близько 10 років ведучий програми «Домінік Морган та дикі істоти». Тож не дивно, що в його власній колекції тварин з'явився домашній ручний богомол на кличку Гізмо, тарантул, вічітар та біла змія Блінк. Нещодавно Леонардо Ді Капріо опублікував фото, як американські зооволонтери рятують морських черепах від загибелі через сильні морози. Очевидно, питання друзів наших менших неабияк хвилює актора. Адже вже кілька років він є і сам власником 17-кілограмової черепахи, яку він придбав на з'їзді селекціонерів за $400. Очікується, що тварина може прожити до 80 років. Анастасія Антонюк, «Правда тут». Друзі, ми нагадуємо вам, що у нас є YouTube-канал, на якому кожного дня з'являються найактуальніші, найсвіжіші новини, які вам варто переглянути. Тому що ми готуємо завжди ексклюзив із перших вуст. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал і не забувайте ставити дзвіночок, аби він вам нагадував про те, що варто зайти вже на наш канал і подивитися щось цікаве, бо воно вам буде обов'язково корисним. We'll be right back.